На відміну від попереднього відвідання Януковичем парламенту, коли президента закричала опозиція, цього разу візит пройшов спокійно. Виступ глави держави слухали у тиші. Сам Янукович висловив сподівання на примирення більшості та опозиції. Вважаю, що в цій залі працюють передусім державні діячі, яким достатньо мудрості і відповідальності. В житті кожної держави, кожного народу є моменти, коли політична еліта країни має забути про партійні кольори та згадати про кольори національного прапору. Забути про партійні чвари і пам'ятати, що усі ми є громадяни України. Президент також похвалився здобутками в економіці, зокрема зниженням рівня інфляції, зростанням зарплат та пенсій, збільшенням довіри до національної валюти і банківської системи. В свою чергу представники опозиції заявили, що розчаровані виступом глави держави. Вони назвали його промовою кандидата у президенти на 2015 рік. Я прикро вражений його оцінкою економічної ситуації. Або він не володіє ситуацією, або уряд його дезінформує. Ми не почули, як вирішити питання бюджетної діри, яку нічим закривати, заявив Арсеній Яценюк. Він також нагадав, що до порядку денного ради не включений жоден євроінтеграційний закон. В свою чергу лідер «Свободи» Олег Тягнабок заявив, що виступ Януковича не був діалогом із парламенту, був просто монолог і роздача нарядів у Верховній Раді, сказав він. Тим часом пакет євроінтеграційних законопроєктів з'явиться на порядку денному Верховної Ради у четвер, 5 вересня. Про це повідомив позафракційний депутат Сергій Міщенко. Завтра комітети будуть розглядати євроінтеграційні законопроекти, які досі не пройшли розгляду. За його словами, в пакет входять 7 законопроєктів, які стосуються економічних, митних та інших питань, що дозволять підписати з ЄС угоду про асоціацію і зони вільної торгівлі. До пакету не потрапив лише законопроект про прокуратуру, оскільки Венеціанська комісія поки не дала свої висновки щодо нього. Загалом впродовж третьої сесії депутати запланували розглянути 1500 питань. Якщо вони голосуватимуть так, як сьогодні, цілком можливо, що їм це вдасться. Вже у перший день сесії регіонали знову попалися на кнопкодавстві.